Позачергове засідання виконавчого комітету був винесений розгляд ряду резонансних питань, а точніше питань, щодо яких були довготривалі непорозуміння з депутатами. Олексій Ципко заявив, що нарешті вдалося знайти дієвий вихід розрубити гордіїв вузол накопичених проблем. Це стало можливим, бо комісію ТЕБ та НС прийняли відповідне рішення. Ситуацію, яка склалася на території міста, характеризувати як подію, яка явно характеризується поширенням нормальних умов життєдіяльності населення та може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю мешканців міста, тобто до виникнення надзвичайної ситуації місцевого рівня. Зважаючи на ту ситуацію, яка склалася з нашим депутатським корпусом, де ми 5 місяців не могли дати заробітну плату нашій медичній галузі, де ми не змогли достойно, я рахую, готується сміла Комунтеплоенерго до опалювального періоду, але певної матеріальної забезпеченості в них на сьогоднішній день не вистачає. Тому я прийняв рішення зібрати позачерговий виконавчий комітет і ще раз дякую присутнім і за те, що з розумінням члени виконкома віднеслись до нашої болі фактично в нашому місті. І це безлад, до якого депутати просто протягом 5 місяців до цієї прірви вели наше прекрасне місто Сміла. Тому я взяв на себе відповідальність і якраз шляхом роботи виконавчого комітету ми зможемо розблокувати місто, дати можливість нормальної життєдіяльності. Вже спираючись на це рішення, розглядали і всі заблоковані питання на сесії міської ради виконавчим комітетом, мотивуючи, що це дії для уникнення надзвичайної ситуації у Смілі. Спочатку прийняли програми фінансової підтримки КП «Смілокомунтеплоенерго» та КП «Водгео» шляхом надання поворотної фінансової допомоги. Програма фінансової підтримки комунального підприємства – це та ж реструктуризація, яка була підписана у 2018 році, коли напряму ми закладали договори з теплокомуненерго по найнижчій ціні в Смілі. Ви знаєте, що тоді була підписана ця програма, і ми вже сплатили протягом 2-3 років немалу кількість, це мільйони коштів по реструктуризації. А саме 20 мільйонів гривень? В районі 20 мільйонів гривень. Якщо ми цю програму далі не будемо підтримувати, то ми повертаємося до первоначальної сплати, це 85 мільйонів, ви повинні розуміти. Ми опять на місто кладемо ще 20 мільйонів гривень, цього допустити неможливо. І ми йдемо зараз на грані, це останній місяць, ми повинні заплатити. Так що тут сума за 2 місяці, це по 1 034 000 гривень кожен місяць, 2 068 гривень. Якщо ми зараз це підтримуємо, ми своєчасно заходимо в опалювальний сезон, підписується договор з НАК «Нафтогазом» по найнижчій ціні. У членів виконкому все ж були питання до юридичного супроводу цих боргових зобов'язань перед НАК «Нафтогазом». В якому ж стані? Як ми боремося за те, щоб ці кошти повернути назад в місто? Є які судові позови? На сьогоднішній день ситуація з виплатою, ми розуміємо яка, ситуація з боротьбою про ці виплати у нас наступна. Міська рада задіяна третьою особою в цих справах. Юристи «Смілокомунтеплоенерго» доволі таки успішно працюють в даному напрямку. На сьогоднішній день вже є 3 задоволені позовні заяви. Наші позитивні рішення суду визнання недійсними договорів переуступки права вимоги. Тобто той договір, який був підписаний між «Комунтеплоенерго» і «Нафтогазом України» і «Енергоінвестом». Це був тристоронній договір. На сьогоднішній день 3 з них вже судами розірвано, визнано недійсними. Одне вже призначено до апеляційного розгляду, буде на наступному тижні. На 2 ще апеляції не подавав «Нафтогаз». І ще 8 справ на сьогоднішній день розглядається Черкаським господарським судом. І я вважаю, що у нас дуже позитивний зв'язок. По цим 3 справам, по позитивним рішенням, майже 16 мільйонів по першій інстанції. Вже виграли 16 мільйонів, це мінус 86 тисяч. Справа зараз лише за апеляційним судом, який як тільки нам підтвердить одне з рішень, будь-яке з рішень, тому що майже скрізь одні і ті ж підстави. Суд встановив, господарський суд Черкаської області встановив, що у Сміли в той час не було іншого виходу, оскільки нас примусили просто укласти ці договори на цій підставі, визнав їх недійсними. Також одноголосно підтримали члени виконкому і програму для КП «Водгео». Підприємство вже працює, вийшло на рівень, що самостійно сплачує кошти повністю за всі свої розходи, тобто зарплата людям, поточні там разні податки, електроенергія, все-все
І за того, що ми підняли тариф на воду, підприємство зажило, будемо так казати. Тільки треба це трошки раніше було зробити. Ну, ми тут повинні з вами поправити свою помилку, яку ми допустили раніше, не підняли трохи тариф. І допомогти підприємству. Це схвалена під це програма. Це про схвалення програми фінансової підтримки комунального підприємства «Водогев» шляхом надання поворотної фінансової допомоги на безоплатній основі на 2020 рік. 1 064 000 гривень. Представник КП «Водгео» зазначив, що не всі кошти витратять на погашення боргів за електроенергію, бо підприємство має і інші нагальні потреби. 500 тисяч ми погашення боргів і реструктуризації. У нас там є пропущені 2 місяці, там залишилось 800 тисяч. Ми проплачуємо, ми входимо в графік. По електроенергії? По електроенергії. А решту, то останеться 564 тисячі, ми повинні пустити на очисні споруди негайно, а ви знаєте, що нас робить, і скважини, на ремонтні роботи. Для того, щоб стало можливим виділити кошти на зарплати медичним працівникам, з початку рішення виконкому внесли зміни до програми підтримки КНП «Смілянська міська поліклініка». Нам необхідно, обумовлено необхідністю поліпшення якості надання медичної допомоги второго рівня та доступність населенню міста Сміла, поліпшення також матеріальної бази і технічної бази, підвищення престижності праці медичних працівників второї ланки і надання медичної допомоги і покращення соціального та економічного становища цього колективу. Значить, на сьогоднішній день ця програма була розглянута на ЗК і вона була схвалена. Також ми передивилися все, що ця програма просить вас, шановні, до того, щоб нам виділити кошти на доступні ліки для смілян. Це не для кого-то другого, а для смілян. І закрити нам заборгованість заробітної плати. Тому що, заборгованість заробітної плати з кожним місяцем все більше і більше буде надходить. Начальник фінансового управління Галина Сватко проінформували, що відповідно до розпорядження міського голови вони виготовили проєкт рішення про зміни до міського бюджету. Тому пропонується спрямувати бюджетні призначення в сумі 17 816 266 гривень 50 копійок головним розпорядникам коштів, а саме відділу охорони здоров'я 2 203 300 гривень. Це ті призначення, які були зняті ще, мабуть, в квітні чи в березні місяці, із пільгових перевезень, з оплати послуг теплопостачання, водопостачання, електричної енергії, харчування, пільгові ліки на заробітну плату. Слідуюча сума пропонується спрямувати відділу охорони здоров'я на виплату заробітної плати по серпень місяць в сумі 7 502 561 гривня. А також відділ охорони здоров'я 30 тисяч пропонується спрямувати на придбання інгаляційного лікарського препарату для проведення забезпечення пацієнта під час оперативних втручань. По управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити бюджетні призначення, а саме на схвалені вами програми 1 064 600 гривень – це для «Водгео», і 2 068 922 гривні – це на програму фінансової підтримки «Сміла Комунтеплоенерго». Виконавчому комітету пропонується спрямувати 200 тисяч гривень на заходи з попередження з надзвичайної ситуації та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на фінансування міської комплексної програми. І збільшені бюджетні призначення управління освіти, молоді та спорту в сумі 90 тисяч гривень на придбання протиепідемічних засобів. А 4 656 883 гривні 50 копійок збільшити резервний фонд. За те, що нарешті прийняте рішення, яке дасть можливість працівникам поліклініки отримати зарплату, подякувала заступник директора цього закладу. За це вольове місце рішення, і це рішення гідне. Гідне керівників, тому що воно розблоковує роботу нашого закладу, по-перше, воно дає можливість працювати далі. І на сьогоднішній день всі працівники, які на сьогодні делегували, будемо так казати, мене на засідання виконкому, вони чекають цього рішення, тому що від цього залежить функціонування подальше функціонування нашого закладу.
робота працівників, тому що на сьогоднішній день ми вимушені були кілька працівників попередити і звільнити. Багато працівників пішло самих, тому що людям просто банально треба за що жити. І на сьогодні в мене от по статистиці те, що ми у нас скорочено. Те, що скорочено саме 19 посад, скорочено було по перше вересня цього року. Питання по безпеці жителів нашого міста, а саме розвиток епідемії по ковіду, так я просто вам назву останні цифри за буквально останні дні. У нас у п'ятницю було підтверджено 24 випадки. Із тих 96, які забираються. У нас сьогодні бригада, на жаль, одна із медичних сестер, яка була у мобільній бригаді, вона теж звільнилась, якраз одна з кращих сестер. От, да, Юля уїхала, ушла в другий заклад. От, і дівчата, вони працюють, повірте мені, при цій жарі ходити у цих костюмах, просто ви хоч би один раз оділити костюм і там достатньо одні години побути. Сьогоднішнє засідання якраз підтвердження ваших слів і звернення до громади. До громади, будь ласка. Не міг більше стояти в цьому протистоянні з депутатським корпусом. Да, я просто дуже вдячна, тому що це і подяка від наших усіх працівників. Прийняття цих рішень на виконкомі – це дійсно прорив у затяжному, невирішені наболілих питань. Але ж тепер останнє слово ще за казначейством. Чи пропустить воно такі рішення виконавчого комітету і профінансує їх, поки невідомо.